модель має ротор, тобто пропелер. Ну, це дуже цікава модель. Виглядає він ось так. Знаходиться внутрі моделі. Це одна з останніх моделей, яку Сашко змайстрував власноруч. Загалом зробив близько 13 міні-ракет. Вони можуть злітати у повітря і за принципом роботи схожі на справжні. Отак вона розкривається вже коли двигун закінчив роботу. Робити такі ракети Сашко навчився у гуртку ракетомоделювання в будинку творчості. Знаходиться він в індустріальному районі. Сюди ходять діти різного віку. І дівчата тут не менш завзятіші, ніж хлопці. Я роблю ніжні кінці стабілізатору, щоб був верх ось як у тої ракети, щоб вона краще летіла. Аби займатися юним інженером було зручніше та ще цікавіше, нещодавно кабінет повністю реконструювали, зробили капітальний ремонт та придбали нове обладнання. Тепер тут є витяжна шафа для фарбувальних робіт, 3D-принтер, на якому можна друкувати деталі для ракет, та термошафа для сушки моделей. Ставимо сушитися. Близько 10-15 хвилин. Термошафа закривається, включається і чекаємо. А як раніше сушили? Раніше або на батареях, коли був сезон, або ось так от на сонце, тому що більше ніяка. Ми про це обладнання давно мріяли, нарешті це здійснилося. Це полегшує нашу роботу, це прискорює, це зручність цієї роботи і отримує задоволення. Проєкт реконструкції профінансувала компанія «Інтерпайп». На обладнання та ремонт промисловці виділили близько 560 тисяч гривень. Ми хочемо, щоб дитина розвивав і отримав свої технічні навики в сучасному форматі, на новому, доступному, класному обладнанні. Ми вважаємо, що якщо дитина сьогодні проєктує ракету, завтра буде проєктувати колесо, може бути навіть якусь суперінноваційну трубу, і потім він отримає технічне образування, прийде на підприємство і, можливо, прийде також і к нам. Гурток ракетомоделювання комунальний. Співпрацю одного з найбільших промислових підприємств Дніпра та міської ради організував народний депутат Дмитро Киселевський. Переконаний, що технічна освіта – це майбутнє для дітей, які живуть тут на лівому березі Дніпра, в індустріальному районі і взагалі в місті Дніпрі, в промисловому місті. Якщо народний депутат у співпраці з містом, співпраці з промисловими підприємствами створять умови для того, щоб ці технічні фахівці навчалися тут, ну, відповідно, люди матимуть краще майбутнє, а держава матиме кращу економіку. У мерії наголошують, побудова макетів ракет – перша сходинка освіти майбутніх інженерів та ракетобудівників. Таким обладнанням кабінетів з більшою кількістю таких гуртків ми зможемо відновити звання космічної столиці України. Відкриття оновленого кабінету відсвяткували запуском ракет, які змайстрували вихованці гуртка. 3, 2, 1!